Після їхньої роботи навіть будь-який звичайний схил розквітає і стає неповторним. Традиційно у середині травня міські Озоленівичі збираються разом і йдуть висаджувати тематичний квітник по вулиці Дерев'янка. Його назва, яку з рослин створюють комунальники, вже відома містянам. Ми любимо Харків. Така його назва. Длиною цвітник около 100 метрів. Висота букв 5 метрів, а висота серця 12 метрів. Всього це 240 квадратних метрів. Висаджені по контуру резина і альтернатера в кількості около, ну, по 20 тисяч цвітка. А серце висаджено красною петунією. Букви ми висадимо кораловою петунією. Буде дуже ярко, красиво. Сложність даної висадки в том, что буквы находятся на склоне, и высаживать довольно-таки тяжело. Это не на ровной поверхности, мы работаем на склоне, и это нам утяжеляет процесс. Тому процес висадки не такий вже й швидкий, додає Павло Скотаренко. Як тільки на озеленювачі обсадять всі букви в написі, вони стануть до їх наповнення петунією. Наступного тижня планують висадити не менше 12 тисяч таких рослин. І все. Далі тільки догляд клумби і захист від різних шкідників та чагарників, а також своєчасний полив і удобрення. Тільки так, кажуть квіткарі, клумба вкорениться та розквітне наповну. На сегодняшний день уже высажена новгородская, космическая, круглая клумба на Довженко. В планах еще высадка канатной дороги, круглая клумба, Саржин-Яр и проспект Науки. Как и в прошлые годы, в этом году у нас будут очень красивые тематические цветники, потому что мы стараемся для харковчан, для жителей и гостей нашего красивого зеленого города. Игорь Бескровный и Сергей Перец, Харьковские известия.